Олександрійські депутати вирішили звернутися до парламенту та уряду щодо можливого мораторію на підвищення тарифів житлово-комунальних послуг. Відповідна пропозиція пролунала на нещодавній сесії міськради. Проте відповідне рішення міська рада не ухвалила. А тому лише лист звернення можуть за власним бажанням підписати чи не підписати хтось із місцевих народних обранців. Сила такого документу мізерна і фактично дорівнює звичайному зверненню громадян. Сам текст звернення теж досить дивний, адже стосується не компетенції міської ради, а питання регулювання тарифів на комунальні послуги, що зрештою є прерогативою державних органів влади. Тому головною метою цього документу із невизначеним статусом може бути звичайне політичне рекламування тих, хто його підтримав. Текст звернення, який оприлюднений на офіційному сайті міськради, до речі, може викликати чимало суто цікавих юридичних запитань. Наприклад, у ньому говориться щодо неіснуючого позову Верховного суду до Конституційного суду з тарифоутворення. Якщо такий саме текст буде ще й підписаний мером, тоді він або розпишеться у власній правовій неграмотності, що, до речі, відбувається не вперше, або до появи цього папірця у парламенті його відкоригують юристи. Текст звернення, який складений на дійсно актуальну для багатьох олександрійців тему комунальних тарифів, схожий на політичну агітку, адже не пропонує шляхи вирішення підвищення тарифів у межах компетенції міськради, сповнений політичними проблемами парламенту. Наприклад, депутати міської ради і мер чомусь хочуть вимагати від парламенту створення тимчасової слідчої комісії, про що щодня говорять у Верховній Раді, та оприлюднення методики розрахунку тарифів. Більшість цих питань є прямою компетенцією депутатів парламенту, а не депутатів міськрад. Тому сенс створення цього документу, як і його наслідки, сумнівні.